Моє вітання, з вами факти оперативно про головні події ранкової середи. В Азовському морі біля Маріуполя шукають двох рибалок 33 і 37 років, що зникли 20 жовтня. Востаннє ті зідзвонювалися з дружинами по мобілці о 8 вечора в неділю. Потім зв'язок обірвався і лише за добу жінки звернулися по допомогу. Задіяні Маріупольський рятувально-координаційний центр, рятувальні станції селищ Ялта і Сідове, прикордонна служба. Повідомлення отримали капітани суден, що перебувають в акваторії Азовського моря. Рибалки вийшли в море на алюмінієвому човні. Казанка з великим запасом їжі, води і пального. Рідні рибалок сподіваються, що на пошуки виділять вертоліти, тоді шанси знайти зниклих людей зростуть. У одного з рибалок лишився 7-річний син, у іншого – 10-літня донька.